Новий рік вже зовсім близько, і зірки всеретельніше готуються до наймагічнішої ночі. Мішель Андраде, наприклад, уже спіймала святковий настрій та записує атмосферні відео на тлі прикрашеної ялинки. А от Тарабарова тільки-но взялася за новорічне дерево. Артистка показала в сторіс, як і ялинку наряджає, і домівку прикрашає. Чим займається Світлана у першій ночі? Прикрашає будиночок. Не можу дочекатися новорічної ночі Ірина Білик. Адже найбільше бажання співачки – побачити Діда Мороза. Певно тому зірка вирішила прискорити час і вже привітала прихильників із Новим роком. Нікіті Ломакіно, схоже, на заваді новорічного настрою стала зовсім не зимова погода. Що по декабрю? Шимі. Це ще нормально, скажіть. Але ж його зірковий колега, співак Кіше, запевняє, у природи немає поганої погоди. Тому навіть незважаючи на весну всередині грудня, принарядився в костюмчик Санти. Цілком задоволений плюсовою температурою Іван Наві. У сторіс артист також привітав підписників із Днем Святого Миколая, який відзначали цього тижня, і поділився планами на святковий день. Не знаю, як вам, друзі, а мені поводка заходить. Класна зима. Долучилася до привітання і солістка гурту The Hard Keys Юлія Саніна. Окрім того, зірка похизувалася подаруночком. Щоправда, не від Миколайчика. Та там Діма Монатик з новогодніми подарками. Вот, посмотрите, какая прелесть. Діма, спасибо. Мені буде тепло. Монатик підготував подарунок для своїх прихильників. Схоже, до Нового року співак презентує шанувальникам дуетну пісню з Надою Дорофєєвою. А може слухачі вже почують тріо від Діми, Наді та ще й Альони Альони? Поки інтрига, але ж цього варто чекати. А от Альона Альона вирішила поки не афішувати майбутньої колаборації. Натомість публікує в профілі фотолистівки для фанів. Схоже, за мандаринкою реперка ховає всі наїдені ласощі, які подарував їй Миколайчик. Свято наближається. Друзі, в цьому році я була гарною дівчинкою і поводила себе гарно, і того Миколай приніс мені подарунки. Якщо ж хочете побачити фото, де ніхто нічого не приховує, то вам на сторінку NK Насті Каменській. Підозрюємо, що чоловік Насті не проти, а тільки за такі світлини. І судячи з коментів Потепа, це саме він і зловив отакий ракурс дружини. У своєму ж профілі Потеп настільки сміливих фото не викладає. Публікує лише сімейні кадри із сином. Показала, як із пакунками від Святого Миколая поспішала до сина також Оля Цибульська. А окрім того, поділилася сімейною традицією. У цей день артистка разом із своєю родиною пише бажання на майбутній рік. Сашко через Гай їде до Нестора Миколай. Миколай запасся. Зараз будемо розкладати по хаті, по куткам. Тож саме час взяти листочки з ручками та заповнити власний лист побажань на 2020. Але ж не забудьте найзаповітніше – приберегти для новорічної ночі.